Дорога церква, давайте ми пишемо свої серця і проведемо час молитві, помолимося за цей день, помолимося за служіння і будемо вірити, що Господь сьогодні буде до нас промовляти. Боже, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Господь. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, за те, що Ти є добрий Бог. Дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, Господь, і що вона обновляється кожного дня. Дякуємо Тобі, що ми можемо прийти до Тебе і славити Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, що ми можемо мати очікування від Тебе, і ми хочемо чути сьогодні, Великий Бог. Дякуємо Тобі, Господь, за життя, яке ми маємо в Тобі, Господь. Дай нам, Господь, жити Тобі на славу, Господи. Дякуємо Тобі, Господь, що ми маємо можливість сьогодні зібратися. Дякуємо Тобі, Господь. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти приготував нас у серця. І ми хочемо сьогодні славити Тебе, співати Тобі, Господь. На славу Тобі, Великий Бог. Прийми, Господь, всю хвалу, прийми всю славу з уст наших. Тому що Ти єдиний достойний похвали, Ти єдиний достойний слава. І любимо Тебе, славимо Тебе, Господь. Алілуя Тобі, наш Бог. Благослови, Господь, сьогодні нас, наше спілкування довкола Слова Твого. І нехай Твій Дух, нехай Твоя рука буде на нас, Великий Бог. Молимося в Твоїй дружині ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте разом встанемо. Бог Отець, і життя, що було в ньому, світло для людей, Господь.
Після смерті, Господь, ми зустрінемось з Тобою лице в лице, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти оберігаєш нас, просимо за наших воїнів, Господь, щоб Ти оберігав їх, Господь. Ми просимо, Господь, благослови сьогодні родину рабників, Господь. Потіши, Господь, відновлюй ті бадьорі, Господь. В Твоє дорогоцінне ім'я ми просимо, любимо і величаємо Тебе, Господь, ім'я Ісуса Христа. Просимо благословити це слово, яке ми почуємо сьогодні. Слава Тобі, Господь. Добрий ранок. Слава Ісусу Христу. Раді вас бачити сьогодні. Сьогодні з нами є Уляна. І я можу повірити, вона переді мною. І сьогодні і Господь є з нами теж. І в нас цього тижня було дві втрати в сім'ях. Ми висловлюємо наше співчуття для пані Асі, відійшов зять її. І ми молимо за неї, молилися теж. Хлопці зато змогли приїхати, але сини дали їм строчку відпустку за неї з війська. Звільнив, по суті, часом так Бог робить. І друге, відійшов у вічність Володя Романюк, може. Можемо бачити його фотографію, хто не знає. Володя був один з перших таких первоплодів нашої церкви. Людина, яку Бог звільнив від багатьох залежностей, наркоманії, різного роду речей, які полюбив Христа. І насправді Бог відновив його життя і дав йому і сім'ю, і дружину, і дітей. Але минуло десь все-таки все рівно на нього. Пливало і останні дні наказали. Дуже тяжко було йому з ногами, і він таки відійшов. Так що наші молитви теж за родину, наше співчуття з Інною, з дітьми, зі всіми, хто знав Володю. Так що ми всі будемо сумувати за ним і побачимося вже в вічності. Бог дав такий вірш, що хто війшов у спокій його, відпочив від діл своїх, як і Господь від своїх. І, думаю, добра річ. Велика є потіха для тих, хто вмирає в Христі. І тому, хоч це неймовірно, смерть – така неприродна річ для людини. Навіть коли ми знаємо, що людина спасена, аж коли вона є віруюча і вона ходить з Богом, ми знаємо, що людина відійшла, і дух з неї вийшов, і вона є з Богом, а це все рівно неприродно. Людина це не може прийняти. І це є один з доказів того, що тварини легко приймають, фактично всі. Факт смерті там якоїсь іншої тварини, людина не може це прийняти. Тому що це є один з доказів того, що Бог
створив людину на свій образ і на свою подобу, і Божий Дух є в людині, і людина була створена Богом для вічного життя, і вона не може прийняти факт смерті, тому що він є неприродній, тому що ми були створені для життя. І давайте ми помолимося за наших дітей і за діток, за життя. Життя наступне. Там цікаво, хто бачить наших голубів. Вони вже вилупилися. Пшеня. Вдома цікаво, хто казав тій голубці, що вона має сидіти 21 день на гнізді. Хто її вчив? В якій біблійній школі, чи в коледжі, чи в університеті вона вчилася? Або хто вчив цього пана голуба підносити їй новий мох і піддобряти її? Хто вчив його годувати її хробачками, коли вони там? Це неймовірна річ, насправді, це фантастика. Це Бог, який вклав в своє творіння свій задум, своє життя, своє піклування. І, Боже, ми молимося за цих діток і всіх діток нашої церкви. І, Боже, молимося за тих, хто є сьогодні, тих, хто не зміг прийти, Господь, будь з ними. Благослови їх, їхній зріст в тобі, ходіння, Господь, щоб ти промовляв до них, як ти промовляв колись до дітей в Біблії, до Марії, і до Самуїла, і до Давида, коли вони були ще зовсім юні, і до Йосії, і до Йосипа, і до багатьох, Господь, кого ти покликав ще від малку на служіння тобі, Боже. Молимося, щоб ти благословив їхнє сьогоднішнє заняття, і вони пізнали тебе. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Можна світло? Цього тижня вже буде випуск в нашій школі. І це неймовірно, скільки швидко пройшли ці 4 роки. Четверо дітей нашої церкви випуститься. Вже таке напівпідліткове життя, слава Богу. Так що давайте відкриємо наші Біблії. Знайдемо одне дуже важливе місце, послання до Колосян, другий розділ. Послання до Колосян. Гарне послання. Хто любить послання до Колосян? Слава Богу. Але навіть якщо ви його рідко читаєте, але просто підняти руку, бо Біблію ми всім мусимо любити, да? Не можна. Але послання до церкви в Колосах, да? Було написано апостолом Павлом. І Павло пише до цієї церкви, і цікаво, це одне з тих тюремних послань. І вони десь подібні є до Ефесян, до Коринтян, але все ж таки в Колосянах він відкриває якісь такі істини, яких ми не бачимо в інших посланнях. І вони насправді є неймовірні. І от подивіться, що він говорить з 8-го вірша, 2-й розділ. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. І от така важлива річ. Стережіться, щоб ніхто вас не звів. Тому чому? Тому що в цьому світі є багато тих, хто зводить. Бо в ньому це в кому? В Ісусі Христі. В Ісусі Христі живе вся повнота Божества. З великої букви Божества. Скільки в Ісусі Христі було Бога? Так і написано. Вся повнота Божества є в Ісусі Христі і була. Але це ще не все. І ви в Нім, і ви в Нім, в Христі, маєте повноту. Цю повноту, це не йде мова про
надлишкову вагу, а це мова йде про повність, завершеність в Христі. Ви маєте в Нім повноту, а Він є голова всякої влади і начальства. Ви в Ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з Ним поховані у хрещенні, у Ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що Він із мертвих Його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи. Це не мир. Це дійсно написано в Біблії. Він простив нам всі гріхи. Скільки гріхів Бог простив вам? Згідно контексту Божого Слова, не за переданням людським, не за стихіями світу, не за «я так думаю, я так вважаю, мені би так хотілося». Як тут написано? Скільки гріхів Бог нам простив? З неймовірно. Не може бути. Може частково, може десь половину, а половину нам треба ще щось допрацювати. Чи 99? І мінус один. Є, тут написано чорним по білому. Да? Він простив нам всі гріхи. Це неймовірно, Господь, ми дякуємо тобі і молимося, благослови. Це слово дай пізнати тебе, Господь. І ми славимо тебе і молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь і амінь. І сьогодні, власне, я би хотів трошки говорити на тему свята. Да? Добре, що в нас в Україні є так часто всякі свята. Да? І завжди не знаєш, чи на них щось можна робити. Не знаю, вчора теж якесь свято було, чи ні? Вчора хотів траву покусити і вийшов, все в селі так тихо, ні болгарка не працює, ніхто траву не косить, ні люди броня не вивішили. І ходив тільки, думаю, є сьогодні якесь свято, чи не? Я чи не мав взяв машинку, косив, а потім дивився, сусіди почали цей білизну виносити, думаю, фу, слава Богу. Все нормально, алілуя. Я раз теж взяв лопату, тут чую таке сусідка з городу. І є люди, які гріха не бояться. Думаю, про кого це вона говорить? Це був я. З лопатою на городі, який гріха не боїться. А може дійсно, я прийняв це так класно, бо думаю, є люди в світі, які гріха не бояться. І це я. Слава Богу. Чим моя гріха боятися? Бог звільнив мене від всіх гріхів. Я думаю, цікаво, як Христос, коли ходив і зустрічав постійно цих людей, фарисеїв, вони тільки дивилися за ним, що він зробить в суботу. Чи він там когось цілить в суботу, чи когось щось зробить в суботу. І Христос постійно щось робив для них в суботу. То з учнями через поля пішов в суботу, то прямо в суботу жінку зцілив, то в суботу мертвого воскресив, то і весь час щось робив в суботу. Неймовірно, він порушує всі наші правила, всі встановлені заповіді. Як це може бути? Він це робить. Ну, чого не в п'ятницю? Ну, Христос, Господь, ну, зроби це десь в інший день, ну, не роби нам такої прикрості, да? Христос прямо вправив в суботу. І вони не розуміли, він каже, щоб ви розуміли, що Бог виявляється, Він є Господь і суботи. І робити добре в свято, це не є погана річ. Да? Це, коли десь в селі бачиш п'яного вуйка, який вже відсвяткував все свято, десь там, коли в селі там десь що це ото, то всі так, о, це нормально, це свята, це все добре. Але коли ти щось добре робиш, це гріх. Я думаю, такі викривлені поняття. Але не про це ми будемо сьогодні говорити. Послання до Колосян, апостол Павло нас вчить, він каже, і ви, що мертві були в гріхах, ви були мертві в гріхах, в необрізанні вашого тіла. І це є правда. Ми були мертві по відношенню до Бога. Будь-яка людина, котра живе в цьому світі,
і живе без Христа. Вона є мертва по відношенню до Бога. Вона може жити, вона може рухатись, вона може мати плани, вона може щось задумувати, вона може щось робити, але вона мертва по тій причині, що Господь її не знає. І тому він каже, коли прийде оцей останній суд, і прийдуть люди і скажуть, а ми і то робили, і твоїм іменем, і чудеса робили, і знамення всякі там робили. Він скаже, відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Я недавно познайомився з цікавою групою харизматичних віруючих, і вони є католики, і вони харизмати. Вони кажуть, в нас є дар Святого Духа, ми говоримо на мовах. Ми хрещені Духом Святим. Я кажу, вау, це неймовірно. Я кажу, радий за вас. І ми спілкувалися на цю тему. А потім кажу, як ви, як католики, ви молитесь до Марії? Ну, звісно, ми молимося до Марії. Кажу, і до святих молитесь? Кажу, і до святих молимося. І я кажу, і ви, напевно, молитесь до Марії на мовах? Ну, звісно. Ми молимось до Марії на інших мовах. Я думаю, який абсурд, який бред. Ці люди часом називаються мене там хрещеними Духом Святим, обдарованими. Я думаю, як це може бути? Чи в Духа Святого є якийсь дисонанс? Як можна молитись віруючому, хрещеному Духом Святим до Марії на інших мовах? Тут або ти не ті мови прийняв, або ти, перепрошую, ерундою займаєшся в своєму житті, або Бог сам в собі щось не так зробив. Але відповідь є в одному. Да? Не називайте іншими мовами то, що ви називаєте інші мови. Це не є інші мови, це є шала-бала, бала-шала. І воно ніякого відношення до Духа Святого, до того насправді, що написано в Слові Божому, немає взагалі. Якби воно мало, то насправді не можна було би молитися до Марії на інших мовах. Да, це був би такий блок, Дух Святий би зразу зробив так, бах, і все. Тому що таке молитва до Марії? Це єресь. Бог не приймає це. Що таке молитва до святих? Це єресь, біблійна єресь. Не такого бути апріорі не може. Да? Тому що єдиний, кому можна поклонятися в Слові Божому, це чітко написано, це є Господь, це є Бог. Він є один. І Бог каже, не віддам слави своєї іншому. І не може ніхто молитися до інших посередників, крім Ісуса Христа. Він є один, єдиний. І в ньому написано, живе вся повнота Божества. Вся абсолютно, вся повністю. Да? Віруючим не потрібен інший посередник, крім Ісуса Христа. Віруючим не потрібен інший Спаситель. І його не може бути апріорі. Да? Це є, тому апостол Павло в посланні до Колосян говорить цю річ, каже, не йдіть за філософіями і течіями цього світу. Да? Як би ми не поважали, як би я не поважав Марію, я її дійсно поважаю і шаную. Тобто кажуть, ви баптисти, ви не шануєте Марію. Це неправда, абсолютно. Я не настільки шаную Марію, вона просто неймовірна Божа жінка, але вона не є Бог. Вона ніколи ним не була, і вона ніколи ним не буде. Так, вона є свята. А так само, як і кожен віруючий в Ісуса Христа. Якби я не шанував святих, чи Кирила і Мефодія блаженних, чи будь-яких інших святих, чи Григорія Богослова, чи Аврелія Августина, чи будь-яких інших святих, вони не є посередниками між мною і Богом. В Слові Божому написано, є лише один посередник між Богом і людиною, і це є Ісус Христос. І це є правда. Да? І Бог не розділився, і Бог не помінявся. І тому апостол Павло каже, не ходіть за цими течіями світу, і стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною наукою, за переданням людським, за стихіями світу, да? Цими стихіями світу, а не за Христом. Не за Христом. І Павло, він
настільки любив Христа, настільки був відданий Христові, що він правда, ясно, що як людина чи апостол, чи він мав би це робити, але він є повністю христоцентричний. І сьогодні, на жаль, в багатьох церквах чи втечах люди віддаються різним філософіям, точкам зору. Там ми говорили минулого разу про ці духовні дари. Да? Духовні дари – це класна річ. Кожен з нас їх має. Кожен віруючий має якийсь духовний дар. І дар мов, він є десь аж там. І хто каже нам, що в мене є хрещення Духом Святим? Хто не є хрещений Духом Святим? Я є хрещений Духом Святим. Ви є хрещені Духом Святим. Ми є хрещені Духом Святим куди? Це є слово баптізо, яке означає занурені в Христа. І ви написано тут, ви маєте в Нім, в Ісусі Христі, всю повноту. Абсолютно всю повноту, яку має Бог. Чи віруючому щось бракує? Абсолютно ні. Чи тому, хто прийняв Христа, щось бракує? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Де це написано? Прямо тут, в Слові Божому. Бо в Нім, 9 вірш, тілесно живе вся повнота Божества. І ви, хто це ви? Віруючи в Колосах, віруючи на Лемківській, віруючи у Львові, віруючи в цілій Україні, в цілому світі, і ви в Нім, в кому в Нім? В Христі. Ви маєте усю повноту. Це грецьке слово плерома, яке означає повне завершення, повна вся повнота. Вся повнота. Уявіть собі, що ми б війшли в небо, і Бог би сказав, там, ну, хтось війшов там в небо без ока, без ноги чи без руки. Ні. Ми заходимо в небо повністю в Христі. Не за свої діла, не за свої якісь заслуги, але просто по неймовірній Божій благодаті через Ісуса Христа. Це так просто. Євангеліє, насправді, воно таке неймовірно шикарно, просте. Воно таке просто, доступне. І найбільша проблема в цьому світу, що диявол, який на відміну від нас і апостола Павла, і Бога Отця, він так ненавидить Ісуса Христа. Якщо ми брали би, кого диявол ненавидить найбільше, він ненавидить Ісуса Христа, він його просто. Він його ненавидить лютою ненавистю, він ненавидить все, що пов'язано з Христом, він ненавидить тих, хто є Христовий, він ненавидить все, що пов'язано з Ісусом Христом. І коли він ненавидить все, що пов'язане з Христом, що він хоче зробити? Він хоче знівечити самого ідею Христа. Да? Він хоче знівечити його роботу, яку він зробив. Да? І тому це зрозуміло, що диявол просто замість Христа може ставити щось біблійне. Там Бог є. Або святий. О, це ж з Біблії є. Марія. О, це ж біблійно є. Єгова. Це ж біблійно є, 7000 разів написано, є. І це все заміняється. І ця сублімація називається просто підміна понять. Але проблема заключається тільки в одному, що сказав Христос, що віруючи в мене не загине, але буде мати життя вічне. І тому, чи може людина вірити в Бога, не вірячи в Христа і піти в пекло? Так, абсолютно. Абсолютно. Єдиний Христос є Спаситель. Сама віра в Бога без фокусу на Ісусі Христі – це є абстракція. Це повна абстракція, яка є дуже доброю початковою залогою того, що людина має прийти до Бога. Але до Бога ведуть лише вузькі ворота, вузька стежка. І Христос сказав, я є ця стежка, я є дорога, я є правда, я є життя, я є двері. От вже настільки
просто пояснити нам Євангелія, напевно, би не зміг ніхто. Бог говорить таку просту річ, як двері. І ми вже нам навіть кажемо, навіть самі в українській мові такі приписки. Простий, як двері. Да? Простий, як двері. Що може бути простішого, здавалося б, але це складна конструкція, двері. Що може бути простішого, ніж двері, які ми використовуємо по 10 раз на день в приміщеннях в нашому домі? Це двері, в які ми входимо, які ми закриваємо, які ми заходимо. І так само каже Христос. Я є двері. Я є двері. Двері куди? Двері в небеса. Єдині двері. Єдині. Немає інших. І не може бути. І от тому тут написано, і ви маєте в нім повноту. А він голова всякої начальства і влади. В ньому були ви обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло греховне в Христовим обрізанням. І ви були з ним поховані, вхрещені, у ньому ви разом з ним і що? І воскресли через віру в силу Бога, що він із мертвих воскресив його. Бо цього тижня це було свято Вознесіння. Христос возніс, і ми вознеслися позиційно разом з ним. Дивіться, тут написано, що ми разом з ним воскресли через віру в Бога. Що це означає? Чи ми дійсно воскресли? Так, ми дійсно воскресли. Тому що ми маємо повноту в Христі. Це і теперішній час, в грецькій мові, завершена дія, що означає віруючий воскрес разом з Христом. Тому, коли помирає людина, котра помирає в Христі, 2 Коринтян, 5 розділ, 5 вірш, коли вона не є в тілі, вона є де? Вона є відразу з Христом. Вона є відразу з Христом. Вона не швендяє ще 40 днів по землі. Вона не являється на 9-й день, чи на 40-й день. Чи вона не знаходиться на місці, де вона померла. Там часом люди там, де ДТП, чи ще що ставлять місце, кажуть, там душа ще перебуває 40 днів. Ні, повна єрунда. Ні, ми віримо або в Біблію. Або віримо в що завгодно, хто що придумав, хто як сказав. Або Слово Боже, або тоді немає конкретної істини в цьому світі. Ні. Людина відходить у вічність, вона відходить зразу, і вона зустрічає або небо, або пекло, або Бога і апостола Петра з ключами на вході, або вона зустрічає інший вогонь, і це інша історія. І дивіться. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та прибив його на хресті, розброївши начальства, влади, і сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Що це означає? Дуже просто. Рукописання на нас. Що таке рукописання на нас? Це діло. Хто з вас на когось колись заводили діло? Це... Слава Богу, не піднімайте ваші руки. Коли людина народжується в цьому світі, ми абстрактно говоримо, кожен з нас має запис всього нашого життя. Часом кажуть люди, коли переживають клінічну смерть, в них перед очима пролітає там все їхнє життя. Як якийсь момент. І це дійсно правда. Я в це вірю. В небі є запис нашого життя. Да? Його ведуть і Бог, і демони, і диявол. І диявол має ці всі записи. І кожна людина, вона, яка не прийшла до Христа, вона має перелік тих гріхів, які записані на неї. Які, і ці накази про нас, які наказано, написано тут, були проти нас. Да? Щось було таке проти нас, апостол Павло про це говорить.
Він використовує тут образ боргової книжки. В ті часи люди мали такі боргові книжки, коли приходили і забрали в кого, ну, зараз банки це записують. Я, до речі, розкажу історію пізніше. Я теж мав такий казус цього тижня. І де банк чи хтось записує, скільки ти взяв, скільки ти винен, потім маєш скільки ти сплатити процентів, відсотків і всього решта. Це все було проти нас. Це все було проти нас, але Христос, він це що він зробив? Він взяв всі ці записи, які були проти нас, ці рукописи, які були проти нас, і він їх, що він з ними зробив? 14-й вірш. Написано чітко. Він їх знищив. Да? Він знищив. Христос їх знищив. І прибив їх образно на хресті. Да? Що це означає? Коли в старі часи була людина, і вона була боржником, там були такі певні стовпи, на яких вішали ім'я боржника і казали, оця людина має стільки боргу, забивали цвях і казали, ці більше йому в борг не давати. Ні продуктів, ні їжі, нічого не давати, ні грошей. Він банкрот, він не має чим заплатити. Але коли за нього хтось платив, або якось він розраховувався своїми боргами, був інший стовп, на якому писали, заплачено повністю. Все було заплачено. Те саме зробив Христос. Він взяв ці накази про нас, які накази написано були проти нас, і він їх прибив на хресті. І більше того, ми бачимо, що це все було пов'язано з диявольськими силами, з начальствами, з владами. І Господь, що він зробив з цими демонами? Він сміливо вивів їх на посміховисько. Він вивів їх на посміховисько. І от це неймовірна конструкція цього місця, яке говорить, що сатана, він так хотів знищити Христа. А диявол так хотів зруйнувати все, що було пов'язане з Христом. Але Христос переміг. Христос переміг. І він вивів це все на посміховиську. Сміється той, хто сміється останній. І це є Господь. Він сміється, він останній посміявся. І коли він возносився, написано навіть є це місце, де що під час вознесіння була навіть така річ, що ті демони, вони настільки хотіли їх стримати Христа, і він вивів їх на посміховиську. Він вознісся в славі. Він вознісся в славі. Він завершив цю роботу, яку він мав завершити. Він спас тих, заради кого він прийшов. І він вивів на посміховисько тих, хто стояв проти нього. І це неймовірно. І це говорить нам, що сьогодні ми є вільні в Христі. Ми є вільні в Христі. Бог звільнив нас. Він не має сьогодні якоїсь книги боргової, яка би далі писалася проти нас. Христос її знищив. А немає сьогодні якогось закону, який би далі був проти нас. Його не існує. Христос його знищив. Тому далі написано, тож ніхто вас нехай не судить за їжу, чи питво, чи чергове свято, чи новомісяць, чи за суботу. Бо це тінь майбутнього. Це тінь майбутнього, а тіло Христове. Якось Раймонд, я не знаю, може я можу це розказати свідченням, був з одною групою людей, віруючих, підлітків, які пішли на пікнік, і дівчина їла шашлики, там була курка трошки з кров'ю, і вона її з'їла, і потім вона мучилась, написано, з кров'ю не їсти. Вона її з'їла, і вона мучилась, чи їсти, і що буде тепер? Я порушила заповідь Божу. І що тепер мені стане? Я думав, цікаво, наскільки навіть в Христі люди можуть бути віруючими, спасеними, але і далі невільними в своєму житті.
бути рабами якогось свого менталітету, своїх страхів, своїх зашореностей і в тих дурницях жити, постійно чогось боятися, постійно знаходитися в якихось страхах. В той час, як Бог тебе визволив від цього всього. Будь вільний, Христос заплатив за твої гріхи. Він забрав ці рукописання на нас, що були проти нас. Христос звільнив нас від цього, простивши всі гріхи. Це неймовірно. Це не ясно, це мова не йде про те, що ми тепер давайте в світ чи грішити. Це повний бред, я навіть про це говорити не хочу. Це зовсім не то, абсолютно не то. Тому що хто хоче йти в світ і грішити, після утримавши повноту, яку він має в Христі, хто хоче далі знаходитися в цьому стані, в якому людина була без Христа і до Христа? Абсолютно ні. Ми хочемо нового, ми хочемо божественного, ми хочемо славного, ми хочемо того, що є Його, ймовірно. І, звісно, це теж не зберігає нас, на жаль, в цьому світі від якихось проблем. А вони тим не менше приходять, і ми часом дивуємося з них. Ми дивуємося, як? Ми ж діти Божі, ми спасені, і тут раз якась проблема прийшла в моє життя. Де Бог? Де справедливість? Чому Бог не заступається? Я минулого тижня якось відкрив свій телефон, щось хотів заплатити карточкою. Бах, мені каже на касі, ваша карточка заблокована. Я кажу, заблокована. Чому заблокована? Я зайшов в банк, дивився, дійсно карточка заблокована. Ха, зайшов в Дію, і там мені такі зразу, вас штраф за цей. Я думаю, що за штраф? Де він взявся? Там, позвоніть там, такому-то судовому виконавцю. Я дзвоню до них і кажу, слухайте, а що то за штраф в мене якийсь там? Це ви за неправильне паркування. Ви неправильно запаркувалися десь там в минулому році, чи в грудні місяці, в районі вокзалу, і не сплатили штраф. Та кажу, я сплатив. Він каже, ну докажіть, принесіть, дайте мені копію чека, і я все зніму. Я думаю, що це за штраф? А потім згадав, думаю, Боже, то ж була ситуація, я підвозив переселенців, біженців на вокзал, і треба було їм допомогти піднести речі, і я лишив машину так, як її лишив, і пішов, поніс, і тут прийшов, вже стоять два цих хлопчика, там штрафи виписують. Я кажу, хлопці, я добре діло робив, переселенців виносив, ну що ми зробимо, ви запаркувалися, не там, начальник сказав, але заплатіть мінімальний штраф, там все буде добре. Добре, дали мені чек, я заплатив. Ясно, що я ту квитанцію зберігав, десь я її швирнув. І тут прийшов штраф в тройному розмірі, я думаю, і я вже квитанцію не знайшов, всі речі обрив. Я кажу, Боже, я ж добре діло робив, я ж переселенцям допомагав. Чому мені прийшла ця річ? Я віруючий, який вірить, що Бог говорить. Знаєте, Бог говорить. Я вірю, знаєте, як Бог говорить? Він говорить через Біблію, через своє слово. От Бог мені зразу дав оце місце в Слові Божому. Так. Це 1 Петра, 4 розділ. Де ж воно написано? Я його бачив точно. Де написано, що не дивуйтеся вогненному випробуванню? 12? А, точно. Не дивлюсь на нього, не може. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. І, цікаво це. Ми дивуємося, ми як люди дивуємося. За що мені, Боже? Чому я? І прийшло якесь випробування, написано вогневі. Да? Це вогонь, який приходить, якби кажуть, як це може бути? Як, за що? І
апостол Петро, іншим каже, не дивуйтеся, не дивуйтеся, не дивуйтеся, коли ви страждаєте незаслужено. І це, от, я думаю, найгірша річ, яка може тільки бути, коли ти страждаєш незаслужено, коли ти робиш щось добре, коли ти хочеш краще, тут бах, і я думаю, Боже, за що? Щоб як було за що? І я думав, Боже, за що? Три рази? Скільки? Чотири рази той штраф. Один раз, так воно мало бути, ще в тройному розмірі. Ну, слава Богу, Бог дав забезпечення, я це зміг зробити. Але я думаю, за що? Да? Та не за що, просто. Часом так буває, часом це стається. І це не є проблема. Бог є з нами в той час. І тут написано, Петро каже нам не дивуватися вогневі, що посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас. Це чужий випадок. Це не зі мною мало статися. Це взагалі не зі мною мало таке статися. Це ж точно не зі мною. Це мало бути статися з якимось грішником, хто там п'яний був за рулем, якимось порушником. Але ж ні, Бог... Це для вас. Добро для вас, зло для вас в цьому світі. Благословіння для все для нас. А коли ми стається якась добра річ, ми кажемо, о, слава Богу, слава Богу. А коли щось недобре стається, чи ми кажемо, фу, слава Богу. Ну, це ясно, що ми так не кажемо, це ми з розуму зійшли, насправді там десь ногу поламав, ти ж не кажеш, слава Богу, я ногу зламав, чи там шину пробив. О, алілуя, це сталося в моєму житті, штраф мені дали, о, дякую Боже, дай ще мені там 20 штрафів. Це був вже якийсь цей ісламський мазохізм, де вони там, ясно, що ми ніколи цього не кажемо. Але ми дивуємося і кажемо, за що? Боже, я живу перед тобою, я ходжу в церкву, я Біблію читаю, я все добре роблю, я не грішу з грішниками цього світу. За що мені щось може таке пройти? І каже Петро, ми дивуємося з випробування. Але він каже, не дивуйтесь. Але те, що ви берете участь у христових стражданнях, то тіштеся із з'явленням слави Його. І щоб раділи ви і звеселялись. Коли ж вас гамблять за Христове ім'я, то ви що? Ви блаженні. Бо на вас спочиває Дух Слави і Дух Божий. І Дух Божий. І 19-й вірш цього ж контексту. Бо ті, хто з волі Божої страждає, нехай душі свої віддадуть у доброчинство йому, як Створителю вірному. І часом, да, і коли приходить якась проблема в наше життя, ми дивуємося, але ми приходимо з нею до Бога. І Бог нас потішає, Бог нас визволяє з неї. І тим самим Він теж дає можливість мати нагороди в вічному житті. Що таке тих пару гривень штрафу? Це дурня порівняно з вічністю, що є. Що таке якесь... Якась проблема, яка приходить в наше життя. Так, вона, можливо, не є приємна цього часу. Але коли ми проходимо її з Христом, Бог нас навчає, Він нас провадить, Він нас так само очищує в цей час. Він дає нам можливість думати не тільки про тимчасове, другорядне, але про і вічне, і про небесне, і про Його речі. Про його речі. І коли ти дивишся потім новини і дивишся, думаєш, Боже, вау, на сході люди втрачають автомобілі, квартири, роботу, часом життя. І думаєш, що таке твоє страждання, що ти маєш тут? Це взагалі повна ерунда. Що таке це маленьке випробування, з ким можемо кричати, Боже, де ти є, яке страшне випробування прийшло. Це повна ерунда, за яку навіть не варто перейматися і переживати, але прийти до Бога. І от і ще одне місце, я от хотів, власне, в цьому контексті подумати. Римлян, 12 розділ, десь пов'язано з цим.
Римлян 12 розділ, 19 вірш. Да, в таких випадках я мені зразу я позвонив тому судді і був такий трошки розгніваний. Він каже, а що ви, каже, прошу пана на мене злитеся? Я ж вам, каже, нічого не зробив. Я кажу, просто судовий виконавець. Я на тих, бо я був злий на себе, думаю, чи я той чек не зберіг, бо я злий був там на тих міліціонерів. І я думаю, Боже, чим я взагалі займаюся? Якою ерундою я займаюся зараз, насправді? Це все дурниці. І 19-й вірш дивиться, не мститься за себе улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, твій ворог, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. О, не будь переможений злом, але перемагає зло чи добро. Не будь переможений злом. І насправді це можливо, коли зло може нас перемогти, коли ми десь включимося в це. Я помщуся. Ні, перемагає зло добром. Це краща річ. І тут є написано, хто з вас, якщо у вас є вороги, я думаю, у вас їх нема, звідки вони вас можуть взятися. Але написано, якщо у вас є вороги, що ви можете їм зробити? Дивіться, висипте їм на голову гаряче вугілля. І коли є вороги, я б хотів сказати, висипати їм на голову гаряче вугілля. І що таке гаряче вугілля для ворогів? Якщо ви їм висипете реальне гаряче вугілля, це буде зворотна реакція. Але коли ви написано, коли твій ворог голодний, нагодуй його і скаже, що тут не так? Коли твій ворог спрагне, напої його. Ясно. Це неймовірно. Як це можливо? Якщо у вас є ворог, і ви б прийшли, йому канапку запропонували. Це абсурд з одного боку, але це працює. Але якщо дійсно воно є, це можливо, і це Бог нас вчить, не бути переможеним злом. Що таке бути переможеним злом? Це означає самому стати подібним до об'єкта зла. Тому що всяке зло, воно явно походить від диявола. І диявол, він хоче, щоб ми стали подібними до нього, реагували так само, як він, думали так само, як він, мстили так само, як він, жили так само, як він. Бог вчить нас абсолютно протилежних речей. Абсолютно протилежних речей. І вчить нас жити в цьому світі. І тому, коли стаються якісь речі в нас або з нами, це не є погана річ. Бог нас вчить в деталях життя. І більше того, він нас вчить однієї речі – довіряти йому і приходити з цим до нього, звертатися до нього і шукати вирішення цих речей так само в ньому. Так само в ньому. Я просто був здивований. Просто стоїть так само карточку мені написав один товариш з Америки, правда, і каже, скинь номер карточки. Я скинув. Він мені прислав $40, ні за що, просто так. І я думав, вау, це неймовірно. Бог є зі мною на рівному місці. І звідки він знав, що я маю цей штраф? Вже можете порахувати на те, що 200 гривень. Звідки він? Я нікому не казав, я навіть Віті не казав, я тільки вам перше говорив в цій проповіді, що це сталося. І хто не знав, я подумав, думаю, вау, Боже, дякую, що ти такий доступний в таких навіть деталях, просто деталях, що ти зі мною, що навіть що ці гроші просто прийшли, я прийшов, заплатив і лишив. І я думав, Бог знає навіть найменші наші проблеми.
І він, і навіть, якщо, знаєте, написано, що все, що диявол планував на зло, Бог обернув що? На добро. Бог обертає зло на добро. Але каже, не будь переможений злом. Це легко бути переможеним злом. Він сказав, і все, всі все. Бо біда, а, Боже, як це може бути? І це одне, і друге, і третє. Ні, ви собі йому на голову гарячу вугілля, усміхнися, не реагуй, не нервуйся, да? не живи в цьому, не будь переможений злом. І це є добра річ. І амінь, да, на цьому ми завершимо сьогодні цю навчальну проповідь, яка є суто для віруючих, щоб Бог нас вчить. Отже, що ми сьогодні пізнали? Да? Що це неможливо молитися до Марії на інших мовах. Або можливо. Якщо воно є, то це не є ознака хрещення Духом Святим. Друга річ. Ми маємо завершеність в Ісусі Христі. Нам нічого не бракує. Абсолютно. Бог завершив нас в ньому. Я думаю, а Вова, що він робить зараз на небесах? Він неймовірно. Жила собі людина, ходила, і тут бах, вона є в небі. Як він там? Думаю, він моє добре. Він є з Христом. Ми говорили з Іною, так само дзвонили, і вона є радісна. Це неймовірно. Вона, да, він відмучився, не відійшов, йому було тяжко. Але він є з Христом, і я це знаю, і це легко, і це є добре. І третя річ. Те, що ми є в Бозі, звісно, не зберігає нас від проблем цього світу, там, де б вони не були, чи в сім'ї, чи в церкві, навіть в церкві можуть бути проблеми. Чи в світі, чи на роботі. Але що би не було, Бог є з ким? Він є з нами. Він є з нами. Він нас не залишає, він нас не кидає. І він навіть, коли ми десь щось не так робимо, він вирішує наші проблеми. Це неймовірна річ. І ми вдячні йому за це. Слава Богу. Амінь. Амінь. Ми дякуємо тобі, Господь. Славимо тебе. Дякуємо тобі за те, що ти, полюбивши нас, одного разу ніколи не змінюєш і не змінив своєї думки. Дякую тобі за те, що ти дав нам життя, життя вічне в Ісусі Христі, і не пошкодував за це. Дякуємо тобі за те, що ти так само навіть в цьому світі, коли часом з нами стаються якісь вогнені речі, випробування, ти є вірний і добрий, і ти забезпечуєш, і ти провадиш, і благословляєш, Боже, на славу тебе. Дякуємо тобі за все. І це говорить нам, що ти знаєш, що б ми не перейшли, ти є задіяний так само в це. І як написано в ньому, мстіть за себе, але віддайте суд в Божі руки. Ми віддаємо тобі, Господь, те, що ми не можемо контролювати. І ми так само вдячні тобі за твоє провадження і твою благодать, яка є з нами в ці дні, Господь. Ми молимося теж сьогодні за Іну, молимося за Катю, Елізу, молимося за маму Володі, молимося за його сестру, за його рідних. Молимося, Боже, щоб ти благословив ці всі паперові справи, які пов'язані з ними, і потішив їхню сім'ю, і теж пані Асю, і їх, і її сім'ю, як вони втратили зятя, Господь, будь з ними. Славимо тебе, Господь. Дякуємо тобі, молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь.
Амінь. Слава Богу. Ставимо по славу вашого Бога, може пастор вам подається за пожертву. Стрихає з нас якусь шумку, якийсь порох. І гроші – це не є самим важливим в нашому житті, хоча періодично нам здається, що саме важливе. І бути вільним від грошей є простий спосіб. Треба від них позбуватися періодично. І випробуєш своє серце і відчуєш, що там робиться з грошей. І крім того, ще й благословляємо церкву і вкладаємо в Царство Боже в вічність такі прості матеріальні речі. І давайте помолимося. Господь Ісус, ми вдячні Тобі за Твою завершену роботу, за благодать і милість до нас. І Ти любиш нас такими, як ми є. Ти піклуєшся про нас в кожній ділянці нашого життя. І бережеш наше серце. І від того світу, і матеріальних таких прив'язаностей. І ми належимо Тобі. Все, що в нас є, воно Твоє. Отже, хочемо благословити від щирого серця, віддати ці пожертви. Будь благословений, Господь. І благослови нас далі і провадь. Твоє цінне ім'я молимося. Ісуса Христа. Амінь.
Вам скласна пісня. Радімо в Господі всі, бо радість його наша міць. Хочеться ще одну проповідь сказати. До речі, знаєте, я колись з одним кагебістом спілкувався, він розказував, як їх вчили цей на вулиці. І він казав, психосоматика це дуже важлива річ. Каже, якщо ви йдете по вулиці і каже, ви усміхнені, якщо, наприклад, в 90-ті стояли групи бандитів, да, когось хотіли пограбувати чи ще щось зробити. Як іде, каже, якщо йде усміхнена людина, тобто вона радісна, 90% з лишнім, що на неї ніхто не нападе. Але якщо йде людина пригнічена і йде, вона стає мішенню для атаки. І це неймовірно, це просто духовно. Радість Господі, написано, є наша сила. Да? Сумний дух сушить кості. Да? Людина, яка пригнічена, і це вона стає атакою для демонів, для диявола, для людина, яка має радість в дусі і наповнена Духом Святим. Ми кажемо, вона навпаки, як радіатор відштовхує від себе зло цього світу. Тому амінь. Радість в Бозі є наша сила. Давайте тішитися в ньому. Дякуємо тобі, Господь. Ми славимо тебе і дякуємо тобі за цю велику радість, яку ми маємо в тобі, незважаючи часом на обставини, на все решта, на якісь земні речі. Ми дякуємо тобі за те, що ти є з нами, і ти приготував для нас великі речі на небесах. І одного дня наше життя закінчиться, як воно закінчилося в Володі Романюка, але знаємо одне, що ти приготував для нас небесні оселі і твої благословення, які ніколи не завершаться, які ніколи не зміняться. І дякуємо тобі за те, що ми маємо і життя з тобою тут, і життя з тобою в тому світі, Господь, який ти приготував для тих, хто любить тебе. Ми молимося, благослови нам цей тиждень, покрий нас в ньому, провадь, благослови нашу армію. І радість Божа, ми відчуваємо цю радість, яка вже надходить від цієї перемоги. І бачимо цей бадьорий дух нашого воїнства, президента, Залужного. Теж і багатьох оглядачів бачимо страх у своїх ворогів, нещастя в своїх ворогів, Господь, молимося, захисти наші міста. Сьогодні був страшно атакований Київ, але дякуємо тобі за те, що ти зберіг, Боже, і бережеш нас цієї ночі, Боже, молимося за цей тиждень, бережи теж наших хлопців, дівчат, всіх, хто захищає цю країну. Будь з нами, просимо тебе, і зруйнуй діла диявола, Господь, цією радістю перемоги, якою ти зробив, вивівши їх на посміховисько, написано на Христі. Боже, виведи на посміховисько всіх наших ворогів від цього Путіна і його оточення, і цю всю просто кліку цих демонічних казнокрадів, клептократів, злочинців, кровопивців. Боже, просто виведи їх на посміховисько. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Цікаво, що у вас президент жартівник. Я думаю, це є, власне, через Бога виходить на посміховисько. Якби був системною людиною, напевно, то було все по-іншому. Але окей, ми запрошуємо вас на дискусію, будемо пити чай, каву, мати спілкування. Хай Бог благословить вас. Амінь. Не посміхається мене цигані. Як не зможе інша форма. Підстригся, побрився.